Атоми і молекули, атоми з догадку про існування атомів висловлювали стародавні мислителі понад 2000 років тому, і лише у XVIII столітті вчені довели їх існування. Нині відомо 118 видів атомів. Атоми одного виду мають однакову будову і властивості, незважаючи на те, до складу якої речовини вони входять. Кожному виду атомів присвоєно власну назву. Її пишуть з великої літери. У п'ятому класі ви ознайомитесь з речовинами, утвореними з атомів оксигену, гідрогену, карбону. Атоми найменші частинки речовини. У кожного виду атомів свої характерні, лише для нього будова і властивості. Усі види атомів, що є у природі, вже відомі, але вчені за допомогою найсучаснішого обладнання продовжують відкривати нові види атомів, які у природі відсутні. Атоми будівний матеріал молекул, атоми одного виду можуть сполучатися між собою або з іншими атомами і утворювати молекули. Молекули кисню складаються лише з атомів оксигену. До складу води входять атоми оксигену і гідрогену. Усі органічні речовини містять атоми карбону. Є види атомів, які присутні у складі мільйонів речовин. Як бачите, одні й ті самі атоми оксигену в різному поєднанні утворюють молекули різних речовин. У природі речовин молекули, яких містять атоми карбону, та гідрогену найбільше. У живій і неживій природі досить поширеними є атоми оксигену. Атоми не можна побачити навіть під мікроскопом. Утворення молекул з атомів можна змоделювати за допомогою різнокольорових кульок. Молекули. На малюнку 15 змодельовано утворення молекул кисню, води, метану, основної речовини природного газу та вуглекислого газу. Як бачите, молекула кисню утворюється з двох атомів оксигену, молекула води з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. У молекулі метану є один атом карбону і чотири атоми гідрогену. До складу молекули вуглекислого газу увійшли один атом карбону і два атоми оксигену. Звичне для вас тіло цукоррафінат складається з речовини сахарози. Рафінат можна подрібнити до стану цукрової пудри, але вона, як і цукоррафінат, матиме білий колір і солодкий смак. Добре, розчинятиметься у воді. Як і цукоррафінат, цукрова пудра складається з молекул сахарози. А що змінюється, коли цукор рафінат розчиняється у воді? На перший погляд, він зникає. Та, скуштувавши утворений розчин, ви відчуєте солодкий смак рідини. Отже, сахароза нікуди не зникла. Просто завдяки розчиненню вдалося подрібнити сахарозу на невидимі частинки молекули. Вони зберігають її властивості, зокрема солодкий смак. Молекула це найменша частинка речовини, що визначає її властивості. Уявити розміри молекули вам допоможе таке порівняння. Молекула у стільки разів менша за яблука, оскільки наша планета Земля більша за нього. Багато речовин складається з молекул. Це такі відомі вам речовини, як вода, кисень, сахароза, лимонна кислота, вуглекислий газ тощо. Молекули однієї речовини однакові за розмірами, складом і властивостями. Якби близько молекули не розташовувалися, між ними завжди залишаються проміжки. Причини відмінності між агрегатними станами речовини молекули весь час перебувають у русі, діють одна на одну, притягуються і відштовхуються одна від одної. У твердих речовинах рух молекул незначний. Це пояснюється дуже малими відстанями між молекулами і сильним їх притяганням одна до одної. У рідких речовинах відстані між молекулами в десятки разів більше за відстані у твердих речовинах, а притягування менше. Це дозволяє молекулам вільно переміщуватись одна відносно одної. Такі речовини легко перелити з однієї посудини в іншу. У газуватих речовинах молекули розташовані на відстанях, що в тисячі разів більші, ніж у рідинах. На таких відстанях притягування дуже слабке, тому нічого не заважає їм швидко рухатися. Вони легко переміщуються на значні відстані. Дифузія про те, що молекули реально існують і рухаються, свідчить явище дифузії. Дифузія, взаємне поширення частинок однієї речовини між частинками іншої. Виконаємо дослід, заповнимо хімічний стакан наполовину водою і додамо одну-дві краплі йодної настоянки. Йодну настоянку, що має коричневий колір, готують із твердої речовини йоду, води та спирту і використовують для дезінфекції ран. Спостереженням виявимо, що поступово вода набуває коричневого забарвлення, хоча стакан стоїть нерухомо і його вміст не переміщують. Тоді чому рідина у стакані зафарбувалася? Пояснюється, це поширенням молекул йоду між молекулами води. Явище дифузії доводить, що молекули рухаються. Дуже швидко дифузія відбувається в газах. Варто розпилити освіжувач повітря в одному кутку кімнати, як запах поширюється по всій кімнаті. Найповільніше дифузія відбувається у твердих речовинах. На дифузію впливає температура. Чим вища температура, тим швидше відбувається дифузія. Одним із методів вивчення природи є моделювання. Воно полягає у створенні моделей і проведенні з ними експерименту. Модель штучне тіло, створене з метою дослідження властивості певного тіла або явища. Часто моделями виступають зменшені копії різних фізичних тіл живої і неживої природи. Так глобус модель нашої планети. До моделей належать іграшкові машинка і літак, ракета, і лялька. Необхідність у моделюванні також зумовлюється тим, що багато тіл і явищ неможливо безпосередньо спостерігати. Тоді їх замінюють моделями.